На Львівщині знову горіло сміттєзвалище. Зайнялося на полігоні в Новояворівську. За 60 кілометрів від Львова пожежа охопила 3 тисячі квадратних метрів території. Причина – підпал сухої трави, звідки вогонь перекинувся на відходи. Так вважають рятувальники. Пожежу вдалося локалізувати, ну а тим часом у самому Львові сміття не менше. Половина міських контейнерів зараз переповнена.